Із початку вересня у Бердичеві працюють майже 20 волонтерів корпусу миру. Вони поділені на групи, які співпрацюють з місцевим управлінням праці, центральною бібліотекою, НВК номер 4 та гімназією номер 2. Щоб стати волонтером, мені здається, що немає ніяких перешкод ані у віці, ані в національності, ані будь-яких інших релігійних, можливо, моментів. Це лише тільки бажання людини поділитися своєю культурою, своїм професіоналізмом з українцями і набути для себе також важливого досвіду, спілкуючись з громадянами України. Волонтерів Корпусу миру у гуманітарній гімназії номер 2 приймають уже протягом 15 років. Партнерство з носіями англійської мови – це і живе спілкування, і обмін досвідом. В цьому році ви бачили, це молоді люди, з якими дуже цікаво спілкуватися нашим дітям. І саме головне, діти відчувають, що вони для чого навчають цю мову, коли вони вільно спілкуються з носіями мови, і їх спілкування дійсно спілкування, а не, скажімо так, потуги, щоб хтось когось зрозумів. Це є дуже гарним мотивацією до навчання, до вивчення мови. Крім того, кожного року наші учні беруть участь у конкурсній програмі FLEX. І практично кожного року ми маємо переможців і маємо дітей, які на рік виїжджають туди. Учні 11 класу, вони рік навчаються, проживають в Америці. Скажімо так, робота волонтерів, спілкування з волонтерами дає можливість дітям отримувати перемогу в цих конкурсах. Цьогоріч у гімназії працюють четверо волонтерів з Масачусетса, Техасу, Каліфорнії та Джорджії. Усі випускники університетів, які вже мають чималий досвід роботи у різних сферах. Окей, добрий день. Мене звати Ханна, я з Каліфорнії. Тут, в Україні, я сподіваюся допомагати з англомовними клубами, спілкуватися з вчителями англійської мови. Ще вдома я отримала певний досвід викладання, працювала з учнями різного віку, в тому числі з дорослими. Це взагалі перший раз, коли я залишив Сполучені Штати. Тут, у Бердичеві, нас дуже добре прийняли, надзвичайно добряче нагодували. Думаю, найближчі 2 роки буде дуже цікаво. Волонтери пробудуть у гімназії до середини жовтня. Спочатку спостерігатимуть за роботою вчителів, а з наступного тижня разом з ними викладатимуть англійську мову та проводитимуть клуби для учнів і педагогів. У день знайомства урок з гімназистами провела методист Корпусу миру Тетяна Недопьокова. Дев'ятикласники активно працювали, виконували завдання та демонстрували неабиякий рівень володіння мовою. Кажуть, інглиш вони вивчають 5 разів на тиждень. На мою думку, щоб таких уроків було більше, щоб діти могли практикувати свої знання англійської мови, які вони здобули у школі. Навчитися хочемо, напевно, на якихось нових слів, правил, розуміти, як вони говорять, акцент їхній. Що хочемо показати? Хочемо показати те, що ми навчилися за ці 9 років майже. І що ми знаємо? Волонтери вміють розмовляти російською та українською. Навчалися цим мовам ще у Штатах, здебільшого спочатку для себе. Після Бердичева шлях волонтерів пролягатиме іншими куточками України. Хочу навчитися викладати ще краще. Мови – це взагалі моя пристрасть, мені це дійсно дуже подобається. Також хочу до закінчення 2-річного терміну вивчити українську та російську, більше дізнатися про цю частину світу. Гадаю, в Америці їй поки не приділяють достатньо уваги. Я із захопленням занурюсь в українське середовище та вивчу стільки, скільки буде можливо. В Україні я сподіваюся дарувати свою позитивну енергію та з превеликим задоволенням навчатиму англійській мові.